Так, всім привіт. От то ми зайшли. Ще я в житті не бачу стільки котлів. Маленькі, більші, великі. Дивіться, скільки тут котлів, скільки теплоакумуляторів, батареї. А тут я не знаю, що тут всього є, а там взагалі потужність. Я таких ще вживу зблизька й не бачив. Я, напевно, димоход з 300-ка буде. Напевно, димоход із 300-ка буде. Такий апарат вищий за мене, якби шильдика там знайти, прочитати, яка потужність. Не знаю, де пише. А, 98 кВт. 98 кВт. Да, гідні котелечки. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки тут цього? Дивіться, от труба. Рехау. Теплоакумулятори Кронос. Чавуні котли лежать там секційні. Кому що подобається? 26 кВт. Стандарт. Уніки. Унік-ню. Вибор. Вибор. Влад зайшов, аж розгубився тут. Раптом кому треба придбати, і доставку роблять люди. Та ви що? Ну, звичайно, люди, багато хто хоче борт за котлин. На жаль, ми не можемо, не встигаємо всім зробити. Ми обмежені. Але це, так би, тема. Тут повністю і по сантехніці, по ваннах, по всьому є, по опаленню. Все. Якби ціни, протерм, радіатори. Такий розмір, до вибору, до кольору. Маленькі, високі, низькі. А то рефлекс. Що тут за така бочка рефлекс? Бойлер, не бойлер, навіть не знаю, що таке рефлекс зробив. Щось брендове. Тут рефлекс. Теплоакумулятор? Рефлекс. Навіть не знаю. Навіть не знаємо ми все, що є. Так що раптом комусь треба, дзвоніть, пишіть, допоможемо, підкажемо де, проконсультують вас, дадуть відповідь на всі запитання.